З Харкова до Риму та Мілану. На харківському летовищі урочисто відкрили нові авіарейси до Італії від компанії Ernest Airlines. Сьогодні в аеропорту приземлився перший літак авіаперевізника з полученням Мілан-Харків. Далі розкаже Кристина Загребельна. Перших пасажирів рейсу «Мілан-Харків» від компанії «Ernest Airlines» зустріли на харківському летовищі з урочистостями та коровбаєм. Від сьогодні цей лоукост-авіаперевізник літатиме прямими рейсами з харківського аеропорту до Риму та Мілану. Дістатись до італійських міст літаком можна буде за 3 години. Це коштуватиме від 45 євро, розповіли в аеропорту. Привітати перших пасажирів рейсу від Ernest Airlines приїхав перший заступник губернатора Марк Беккер. Відкриття нових рейсів Мілан і Рим в Італію. Це було осуществлено благодаря достигнутим договоренностям між главою області Юлією Світличною и президентом авиакомпании Ernest Airlines господином Эльтониром, которые произошли в октябре 2018 года. Это новые взаимоотношения, это новые экономические вопросы, которые будут решаться с итальянской стороной, с другими странами мира. Це нові, опять же, туристичні маршрути. Президент авіакомпанії зазначив, що довіра до регіону, відкриття нових авіарейсів з Харкова – це спільна робота посольства Італії, керівництва аеропорту та обласної влади на чолі з губернатором Юлією Світличною. Особая благодарность представителям руководства области. Для нас это очень серьезный шаг. И рейсы Харьков-Рим, Харьков-Милан – это самые длинные рейсы вот в нашей системе. Для нас это значит инвестиции более 10 миллионов евро. Я уверен, что это будет способствовать развитию различным аспектам торговли между Харьковом и Италией. Директор харківського летовища зазначив, що перемовини з авіаперевізником тривали більше 2 років і подякував за рішення інвестувати у харківський регіон. Хотів поблагодарити господина Эльтонира за прийняте рішення. Благодарю обласну державну адміністрацію за підтримку, за постійну підтримку в продвиженні і в розвитті маршрутної сети. Також в аеропорту пройшла нарада щодо розвитку авіасполучення Харківської області, зокрема у межах України. Директор летовища зазначив, цього року вони планують відкрити нові рейси до українських міст. Совместно з компанією SkyUp, українським перевозчиком, на сьогоднішній день ростущим, відкриваємо маршрут на Одесу в цьому році. Це перший український маршрут, вже, скажімо, після 2014 року, відновлення Одеси. Слідуючим, звісно, план буде ходити і Львов. Володимир Васильченко зазначив, авіаперевізники неохоче відкривають внутрішні рейси, адже вартість квитків невисока, а окупність таких інвестицій доволі довга. Тож треба мотивувати авіакомпанії, каже Васильченко. Наприклад, запровадивши для них знижки на переліт над територіями. Директор летовища передав віцегубернатору листа звернення до обладміністрації з проханням підтримати ініціативу. Я би хотів звернутися до Юлії Олександрівни Світличної з просьбою, предложением. Мы тут составили документ, который просили бы вместе областную администрацию поддержать наше начинание, чтобы совместно обратиться в Министерство инфраструктуры и госавиаслужбу, поспособствовать открытию внутренних перелетов. Марк Беккер зазначив, що обласна влада підтримує амбітні плани харківського летовища щодо налагодження авіаперевезень з українськими містами. Як статі, це був би в першу чергу розглядання можливості рейсу в Львов. Ми обов'язково беремо ваше письмо в роботу, підготуємо відповідні документи на Міністерство інфраструктури, для того, щоб вони як можна швидше його розглядали. Передаю великий привіт від глави області Юлії Олександрівни Світличної, яка громадніше увагу уділяє економічному розвитку області, в тому числі через розвиття авіасообщення. Директор аеропорту зазначив, що 2018-го послугами харківського летовища скористались 962 тисячі людей. У планах на цей рік, каже Володимир Васильченко, прийняти понад 1 200 000 пасажирів. Кристина Загребельна, Дмитро Позняков. Вечірні новини.